Рішення про те, що в Тернополі буде площа героїв Євромайдану в честь людей, які загинули та постраждали під час сутичок у столиці, депутати Тернопільської міськради прийняли 23 січня. Відтак вирішили перейменувати один з центральних майданів – Майдан мистецтв. Таке рішення в суді опротестувала прокуратура. Там вважають, що міська влада до голосування мала провести слухання, аби почути стосовно перейменування Майдану мистецтв думку громади. Сьогодні в Тернопільському окружному адміністративному суді розглядали позов прокуратури. Тим часом ми вирішили запитати тернополян, як ставляться до перейменування Майдану мистецтв на площу героїв Євромайдану. Людей, які проти цього, ми не знайшли. Я позитивно ставлюсь. Люди поклали своє життя за нашу свободу. Тому думаю, що це найменше, що ми можемо зробити. Підтримуємо. Однозначно підтримуємо. Бо чия кров пролита, то людина має бути увіковічена в пам'яті свого народу. Я за, да. Ну, що наші хлопці, комусь діти, комусь батьки загинули за наш народ і тому подобне, це я за, да. Жертви тих людей, котрі загинули нещодавно, не всіх, скажімо так, прикликали до щирості у відносинах між собою. І не завжди люди задумуються над тим, а все ж таки, якщо це буде назва, можливо, більше людей задумається. Якщо врахувати кількість тернополян, які стояли і стоять на Майдані, і підтримали Майдан, і, скажімо, навіть підприємці, які підтримали тернополяни Майдан, то мені здається, що це вже думка громадськості. Звичайно, вони підтримали своїми кроками. Не завжди потрібно кричати про те, яке ми рішення приймаємо. Своїми діями людина показує. Якщо суд скасує рішення сесії міської ради, незабаром депутати знову голосуватимуть за перейменування Майдану мистецтв на площу героїв Євромайдану, каже міський голова Сергій Надал. Тернополяни вважають, що зібрати підписи на підтримку рішення Тернопільської міськради буде нескладно. Моя думка, що є більшість. Які підтримують? Так, що підтримують. Так, думаю, що більшість людей позитивно цього ставиться. Я вважаю, що якщо прикласти якісь зусилля в плані того, щоб зібрати якісь підписи, навіть провести якісь таке опитування і подати його, то саме прокуратуру, думаю, що це якось трошки інакше закінчиться. Але з іншого боку, якщо врахувати те, що воно зробиться в країні, то не знаю, що з того буде.